Вітаю усіх глядачів парламентського телеканалу «Рада». І про виборчу кампанію ми говоримо з народним депутатом України Сергієм Лабазюком. Пане Сергію, я вітаю вас у нашій студії. Ну, сьогодні говорять про те, що вибори – це найкраща люстрація, власне, очищення влади. За старої виборчої системи, наскільки є воно реальним? Звичайно, що вибори – це найкраща люстрація саме для народних депутатів, і не тільки для народних депутатів, а, в принципі, ми розуміємо, що і уряд буде, швидше за все, змінений після перевиборів парламенту. Але за старим законом, звичайно, це навіть не на 50%, хоча законно з 50% депутатів зайде по мажоритарній системі, 50% по списках, але однозначно, що на відсотків 70% можемо стверджувально говорити, що Верховна Рада буде в тому самому форматі, якому була. Відсотків 30 тільки прийде нових облич, це будуть люди різних професій, це, звичайно, більше будуть люди, які підтримали активно Майдан і ідею Майдана. Але багато хто в списки попадає сьогодні ті ж самі. Я переконаний, що з'являться в списках, якщо нові обличчя, то це знову ті, хто за гроші зайдуть в якості спонсорів або, можливо, за якісь інші привілегії. І по округах також є місце, що сьогодні будуть перемагати, так як короткі терміни є, будуть перемагати не ті люди, кого би хотіли отримати, не ті депутати, кого хотіли би отримати люди, але в зв'язку з ситуацією, що вся увага сьогодні зосереджена саме на схід, на війну, все ж таки, як я вже говорив, підкреслю, 70% депутатів буде тих, що були. Ви говорите про те, що у списках з'являться активісти, діячі, представники батальйонів, які зараз воюють на Сході, але це все не професійні представники. От, на вашу думку, це все-таки популізм чи це необхідність, цього вимагають виборці? Тут дві сторони є медалі. Звичайно, що тут є місце і популізму, тут є місце і тому, що суспільство вимагає. Однозначно, що нам потрібно сьогодні в Верховній Раді більше людей, які готові працювати, а не контролювати тих, хто будуть працювати. Але якщо б ми отримали тих, хто дійсно зайшли професіонали, кожен представляє інтереси, можливо, якоїсь галузі в даному випадку, які йдуть працювати в профільні комітети. Якщо це люди зі стажем роботи в тій чи іншій галузі, вони професійні, нехай навіть не законотворчі професійні, але вони прийшли і розуміють чому. Якщо ми отримуємо в Верховній Раді знову тих, хто прийшли відставити власні інтереси або отримати мандат для власних якихось цілей, звичайно, що потрібно тих, хто зможуть контролювати ці формати. А це будуть в першу чергу представники батальйонів, які сьогодні в них ярко виражено буде таке почуття справедливості, яке вони отримали під час боїв. Це будуть журналісти, це будуть представники Майдану, це будуть представники суспільства, громади, які все ж таки будуть йти з ідейністю в першу чергу. В них є ідеологія все ж таки змін, проєвропейських змін. Вони не дадуть змоги, щоб тут формувалася нова п'ята колона, або, можливо, переформатувалася з тих, що вже були, знову там в якийсь новий склад. Вони будуть контролювати. Але я думаю, це не те, що необхідно було на даному етапі, коли ми маємо кризу. Як і сьогодні політичну, надзвичайно глибоку кризу, маємо економічну, маємо енергетичну кризу, цілий ряд таких негативних факторів, які не просто не дають змоги розвиватися державі, а вони роблять все для того, щоб вона сиділа з великим якорем і не могла зрушити з місця, а можливо, навіть не повільними, а стрімкими кроками йшла назад. Тому говорити, де краще, час покаже. Однозначно, що сьогодні, я думаю, ще є небагато, але є час в людей для того, щоб оцінити, зрозуміти, де популізм, а де реалії. Ну і стосовно популізму, от багато сьогодні з експертів говорять, що більшу небезпеку саме на цих виборах ще будуть відбуватися, аніж підкуп постанови саме популізм. От як відрізняти популізм від реальних обіцянок? Ну, в першу чергу, наші люди мудрі, вони вже розуміють, що цінити сьогодні чи робити висновки по словам, які саме сьогодні ми чуємо, не потрібно. Ми вже цього наїлися. Надіятися на обіцянку, яку також отримуємо сьогодні, тим більше не потрібно. А потрібно людину аналізувати по тому, що він робив до передвиборчої програми рік, 5-10. Не тільки 2-3 останніх місяці, тому що ми розуміємо з вами, дійсно, сьогодні кожен другий, а точніше всі 80-90% кандидатів в народні депутати будуть будувати свою передвиборчу програму на ідеології Майдану. Але не факт, що ці люди підтримували її як мінімум в душі, тому що одне діло було вийти фізично побути на Майдані тому чи іншому, чи в області, чи в районі, чи на центральному Майдані. А все ж таки було багато людей, які, можливо, не були присутні фізично цілодобово, але вони підтримували ідею європейську, вони підтримували ідеї зміни в країні на покращення набагато більше. Тому потрібно сьогодні розуміти, що
Політичні заяви, просто заяви – це одне, конкретна робота, вона має суттєво відрізнятися від заяв. Я переконаний, що люди розуміють, тому що обирали вже 7 скликань Верховної Ради депутатів, в більшості це обирали за обіцянки, які потім не виконували ці кандидати, а потім вже депутати. Тому на цих виборах люди, я переконаний, будуть аналізувати, що людина зробила за своє життя. От реальні заяви, за якими має бути здійснено там реальне їх виконання, на вашу думку, заява Тимошенко про одночасне проведення із виборами до парламенту референдуму щодо вступу України до НАТО, це все-таки необхідність чи популізм? Це, напевно, необхідність, але будемо говорити відверто, фізично провести сьогодні, швидше за все, не підготовлено, неможливо. І я би хотів сказати, от, дійсно, що людям потрібно визначитися, потрібне нам НАТО, готові ми сьогодні вступати, співпрацювати, хоча ми розуміємо, що вступ в НАТО в 2014 році не відбудеться, і навіть у 2015 не відбудеться, тут потрібно як мінімум 3-4 роки. Але моя позиція, що нехай би НАТО сьогодні показало конкретними діями, а не просто заявами, лозунгами про те, що вони готові підтримати українське суспільство, наших громадян. Тому що, давайте визнавати відверто, ми не в змозі сьогодні вистояти проти російської армії, професійної, забезпеченої і так далі. В нас вистачає патріотизму, в нас вистачає ідейності, але в нас не вистачає сьогодні як і фізично кількості людей, яка би вистояла. Ми не готові і ми не повинні сьогодні ложити життя людей, якщо немає, знову ж таки, чіткого розуміння, а що надалі і як. Коли в нас Америка, Європа роблять багато заяв, але, на жаль, ніяких конкретних дій я до сьогодні не відчуваю, тому я переконаний, НАТО перспективу має, Україна готова, громадяни України швидше за все готові підтримати цю ідею. Те, що нам вкладувало декілька років підряд в голову, що НАТО – це не для нас і НАТО – ні. Сьогодні НАТО – так. Але НАТО – так після того, коли вони покажуть не на словах, не декларативно, а на конкретних діях те, що вони готові захищати Україну, підтримувати і разом з нами працювати. Ну і звучала пропозиція, що разом із дочасними виборами до парламенту потрібно проводити і вибори до місцевих рад. Ідеальний варіант. Ідеальний варіант був би, але знову ж таки, ми декілька місяців підряд говорили про перевибори парламента. Ми одночасно говорили про очищення влади, про люстрацію, про багато інших речей, але більше це було все декларативно, а не було конкретних дій. Звичайно, що одночасно було б простіше провести, і ми б отримали в один час, як і місцеві органи, так і вищий законодавчий орган, одного формату, одного духу, одних, напевно, цілей і завдань, і було б краще і результативніше їх і швидше, звичайно, виконати. Але сьогодні, я скажу вам, що за 50 днів провести вибори Верховної Ради якісно неможливо. А тим більше підготовити сьогодні ще місцеві вибори, це взагалі є нереально, тому місцеві вибори все ж таки відбудуться в 2015 році. От наступного пленарного тижня, наскільки реально, що зміни до виборчого закону також буде внесено до порядку денного? В першу чергу, це вже не законно. Коли розпочався виборчий процес, вносити будь-які зміни до виборчого процесу є неконституційно. Угу. Звичайно, сьогодні ми чуємо неодноразово політичні заяви, що війна все спишить. Але почекайте, якщо ми почали зміни, то давайте ми не будемо наступати на ті самі граблі і робити ті незаконні речі, які робила минула влада. Давайте ми розпочнемо і все будемо робити відповідно в рамках закону. Тому я переконаний, що даний законопроект вже не може бути проголосований як із юридичної сторони, так і, в принципі, фізично за нього голосувати ніхто не буде, бо, знову ж таки, давайте відверто, більшість народних депутатів вже на округах, є багато депутатів, які зареєструвалися, також була заява Порошенка Петра Олексійовича, який також сказав, що дійсно сьогодні, коли зареєстровано багато народних кандидатів в народні депутати і розпочався процес, не потрібно вже вносити такий розлад в цю систему. А що стосується саме питання фінансування виборчої кампанії, оскільки планували зменшити видатки на цю виборчу кампанію? Це питання також уже не має сенсу розглядати? Воно не має сенсу розглядати не по тій причині, що зміни якісь не потрібно вводити. Сума, відповідно, на вибори, вона автоматично зменшується на сьогодні, тому що термін скорочений. Він набагато коротше, чим був. Тому потратити, витратити ту суму коштів, яка була передбачена раніше, буде нереально. Я переконаний, що кошти, які будуть залишені, буде змога прийняти оперативне рішення, як і уряду, так і новому парламенту, звичайно, президенту, і перенаправити їх, як мінімум, це в зону АТО, туди, куди їх необхідно. Хто, власне, приймає рішення по тому, як відбуватиметься голосування на Донбасі, де триває війна, і в Криму?
В нас є забезпечено сьогодні на законодавчому рівні цей механізм. Звичайно, що фізично провести вибори в окупованій території, а тим більше на Криму, буде неможливо. Тому єдиний правильний варіант в даному випадку є це зарезервувати дані округи і провести вибори тоді, коли буде можливість. Хоча ми знаємо, зміст, звичайно, сьогодні в мене підтверджується ця інформація тільки, що вчора і сьогодні активно реєструються кандидати з Донецької та Луганської області, саме в тих регіонів, які є окуповані. Отож, я хочу вірити, що тема, яка стоїть на порядку денному на вівторка, це амністія. Вона, напевно, що буде проголосована, буде позиція більшості народних депутатів для того, щоб було проголосовано, так як ми маємо сьогодні мирний режим, хоча, на жаль, він не виконується, як на мене, і ми маємо знову загибелі серед наших військових. Але все ж таки, послідовні кроки повинні бути, і президент прийняв рішення про те, щоб мирний все ж таки режим відбувся сьогодні. Ми його з своєї сторони максимально намагаємося виконувати. Тому одне з рішень прийняти закон про амністію тим, хто чиї руки не в крові, і щоб вони мали змогу сьогодні балотуватися також одні з тих людей, до кого буде мати відношення амністія, якщо вони проживали на території Донецька і, можливо, були якісь в них декларативні лозунги і так далі, але вони не мають участі ніякої до того, що пролилася кров на сході. Такі люди будуть амністовані, вони будуть мати змогу балотуватися в депутати, і якщо там будуть відкриті виборчі дільниці до того часу, тому що в нас є ще сьогодні, в принципі, час, і буде закону юридично надана вся можливість для того, щоб люди провели, були проведені вибори і люди мали змогу проголосувати, тоді, я думаю, що ми отримуємо також і представників в парламенті зі Сходу. Ну, згідно рішення перемир'я, цього мирного, так званого мирного плану між Росією і Україною, які ще рішення має з'явитися у вівторок, які рішення має парламент ухвалити, окрім питання амністії? Мені складно коментувати цей момент, тому що ви ж знаєте, що, на жаль, все ж таки ми отримуємо інформацію про порядок денний, як правило, в понеділок, в час ночі, не раніше, тому що засідає Погоджувальна рада і опубліковується порядок денний десь ближче до часу ночі. Тому є сьогодні тільки попередня інформація, які основні питання мають розглядатися. Я не думаю, що їх буде багато. Це, напевно, буде 10 не більше таких важливих питань, які в порядку денному. І одне з це все ж таки підготовка до підписання угоди про асоціацію, тому що ми знаємо, що Євросоюз розглянули, вони готові більш скорочені терміни підписувати, ратифіковувати угоду в їхньому форматі. Тому я думаю, що президент буде ставити завдання провести, можливо, ряд також підготовчих процесів до ратифікації угоди. Це скликання якраз встигне ратифікувати документи, які у вас прогнози? Президент обіцяє, що це буде зроблено. Я думаю, що Верховна Рада, яка все ж таки ще виконує свої обов'язки до 26 жовтня, а точніше до прийняття присяги новим скликанням, звичайно, що має шанси бути ратифікована угода. Питання тут, напевно, політичної волі, щоб уряд підготовив, подав президенту, а президент, відповідно, вже вніс Верховну Раду необхідний пакет документів. Ну і питання по Криму. Як громадяни України, які проживають на території Криму, матимуть бажання проголосувати? Юридично сьогодні це єдина можливість. Це буде винесена виборчі дільниці в Херсонську область, куди бажаючи зможуть... Тобто, по суті, так, як на президентських виборах. Так, куди зможуть прийти проголосувати. Іншого варіанту на сьогодні в нас не існує. Ну і Порошенко закликав усі демократичні сили об'єднатися і піти на вибори. Власне, ваша сила, як ви збираєтеся йти на вибори? Я зареєстрований вже на сьогоднішній день кандидатом в народні депутати. Я на минулому тижні подав документи. Моя позиція, я йду самовисуванцем. Так, як я обирався на минулих виборах, і я неодноразово заявляв, моя декларація була мій керівний орган, це мої виборці. Я обирався в свій час в обласну раду по такому принципу, в Верховну Раду. Я залишався весь час позафракційним народним депутатом. Я не вступав ні в які політичні партії. На сьогодні я є членом групи Суверенної Європейської України. Це не є політична партія, це є група в Верховній Раді однодумців, які об'єдналися заради того, щоб можна було, скажімо так, краще приймати рішення, мати змогу впливати на ті чи інші рішення, які необхідні сьогодні моїм виборцям в нашій державі. От на вашу думку, оця змішана система, власне, коли депутат представляє виборчий округ, наскільки сьогодні він, ну, є актуальним? Я переконаний, що це найкраща система в сьогоднішній дні. Звичайно, я за те, щоб змінили закон, зробити пропорційну систему, але пропорційну систему все ж таки не закритих списків, тому що назва законопроектів не завжди, на жаль, відповідала тексту законопроекту. І коли в нашій
Верховній Раді з'являлися законопроекти про пропорційну систему, про яку багато говорили політики різних політичних партій. Але текст законопроекту, коли читаєш, там далеко воно не так. Нам не потрібно було видумати. Є наші сусіди, Польща, де ідеальний є виборчий закон, де, можливо, було варто було просто його списати і ратифікувати до нашого законодавства, провести його в нас. Але на даному етапі, так як не було створено ніякого іншого механізму, я переконаний, що якщо порівняно закриті списки і мажоритарну систему, краще набагато мажоритарна система, тому що виборці хочуть бачити свого депутата, вони хочуть мати змогу поставити йому завдання, поставити запитання і мати змогу його проконтролювати, запитати, що зроблено. Як на мене, не вистачає в мажоритарній системі єдиного, або точніше, не тільки в мажоритарній системі, а в цілому в нашому парламенті, це механізм відкликання депутата, якщо він не виконує свої обіцянки. Оце те, про що всі говорять перед виборами, після забувають і, на жаль, не вноситься, як і законопроекти, а якщо хтось їх пише, то їх не дають можливості поставити в порядок денний і проголосувати. Це сьогодні дуже серйозна проблема для нашого парламенту. Я переконаний, що в 8-му скликанні Верховної Ради було б набагато менше, або взагалі би не було народних депутатів, які не збираються працювати на результат для громади, якби був прийнятий такий закон про механізм відкликання депутата і, можливо, в тому числі, знята недоторканність народних депутатів. Дуже вам дякую. Глядачам нагадую, що Сергій Лабазюк, народний депутат України, був гостем нашої студії. Залишайтесь на парламентському і далі, адже ми робимо політику зрозумілою.